Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». «Креатор Буд» – компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Це «Межа правди». Як завжди, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. І незмінним є генеральний партнер нашої програми. Це будівельна компанія «Креатор Буд». Її гасло відомо – компанія, якій довіряють. Щодо теми і щодо героїв сьогоднішньої програми. Їх називають безхатченками, називають безпритульними чи навіть бомжами. Ми можемо, звичайно, не помічати їхнє існування, можемо проходити мимо на вулиці, ховати очі, можемо подати копійку чи гривню. Але вони є, і вони живуть серед нас, і вони такі ж, як ми з вами люди. Кажуть, що безхатченків не буває багато, тобто їх реально не є багато, в сенсі зовсім там пропаща людина, скажімо так. Більше це люди, які втратили житло за різних обставин. Можливо, вони не хочуть працювати за мізер. Можливо, це ті, які повернулися після позбавлення волі, наприклад. Можливо, вони попали в таку скруту з різноманітних соціальних проблем. Чому такі люди на вулиці? Головне, чому існує таке явище? І як і чим можна їм допомогти? Це «Межа правди» і ми починаємо. Хочу вас познайомити з гостями, яких ми сьогодні запросили в студію. І сьогодні не формат нашої програми, бо їх є троє. Я раді, що ви зголосилися, і давайте знайомитися. Отже, Богдана Олексишин, директор департаменту соціального захисту Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаємо вас на сьогоднішній програмі. Вітаємо. Ольга Хілько, соціальний педагог благодійного фонду «Карітас». Також раді вас бачити. Вікторія Лукович, директор Тернопільського обласного центру соціальної психологічної допомоги «Родина». Також вітаємо на «Межі правди». Скажіть, будь ласка, у соціальних робітників, працівників, у соціальної служби, що, жіноче обличчя? Я не розумію. Я рада, що тут жінки в студії, але що, цією важкою справою повинні займатися жінки? На вашу думку, як? Ну, ми як берегині, напевно, що на нас так не покладені такі обов'язки вирішувати проблеми інших. Або ж інша відповідь, жінки балакучіші, і коли з'являється можливість піти і поговорити на телебаченні, то напевно, що випадає ця доля жінкам. Тобто в соціальній службі працюють і чоловіки? Звичайно. І їх немало? Є. І це тішить. Їм вітання передавайте. Від них Обов'язково. Також дуже багато що залежить. Отже, як я сказала, ми дещо відійдемо від формату, але від того, що ви є опонентами, з різних точок зору, поглядів, практичної роботи, теоретичної роботи, не знаю, різноманітних напрямків і ресурсів, які можливо залучити до вирішення цієї проблеми. Ви сьогодні в нашій програмі опоненти. Я не буду, щоб скоротити час, традиційно ставити запитання щодо правди. Я почну з опитування, яке ми, готуючись до програми, розмістили на сайті нашої телекомпанії. Воно звучить так. Через що люди стають безхатченками? Складні життєві обставини. Давайте дивимося на екран. Складні життєві обставини – 35,7%, безробіття в країні – майже 24%, алкоголізм та наркоманія – 19%, 21% – небажання працювати. Тобто 36% – це складні життєві обставини, а потім безробіття в країні. А вже потім небажання працювати і алкоголізм, наркоманія і інші проблеми. Коментарі. Які, на вашу думку, що? Хто жене людей на вулиці? Може, не хто, що жене людей на вулиці, але є два таких аспекти. Є бездомні і безпритульні. Бездомні – це ті, які не мають свого житла, чи то кімнати, чи то квартира. Безпритульні, які його покинули за тих чи інших причин. Тобто, треба два таких аспекти, і яких, я думаю, в рамках якого ми будемо говорити сьогодні. Якщо говорити саме про Тернопільську область, то це явище не набуває такого характерного, як в інших областях, такого масового характеру, але воно є. Особливо не так безхатченки, як безпритульні. Тобто ті, які мають житло і не можуть у ньому проживати. Я перепрошую, що значить масового характеру? Мене аж лякає, вибачте, таке слово. Треба, щоб було масово? Ні, не що треба, щоб було масово, але просто, що в Тернополі оці люди, яких ми з вами зустрічаємо на вулиці, чи то в храмі, угу. Я то особливо на це звертаю увагу, це люди, ну, щоб їх я не образила, чомусь вирішили сказати, що вони безхатченки, хоч насправді такого немає. І було багато
багато навіть протягом того тижня людей, яких я завжди зустрічаю, запитую, хочу їм допомогти, бо допомогти їм дуже просто. Дякую. Хто вони? Чому вони там? Причини бувають насправді досить різними, і, звичайно, одна з, напевно, що найбільших я б віддала також голос за ці соціально складні життєві обставини. Одна з них – це, звичайно, сімейні негаразди. Дуже часто буває так, що, наприклад, чоловік проживав з дружиною, щось трапилося, він почав пити, це була хата жінки, вона його виганяє, він, не маючи житла до цього часу, він опиняється на вулиці. Також не раз я зустрічалася з людьми, які в силу того, що мають проблему з психічним, наприклад, вони мають психічні захворювання, це була одна дитина в сім'ї, вона виростає, батьки вмирають, з хатою теж або забирає хтось, або тобто якісь перипетії щодо документації, наступна причина, що ця людина може опинитися на вулиці. Ну, алкоголізм, це вже, звичайно, це, я б сказала, це вже супутнє явище, оскільки людина опиняється на вулиці, ну, вона таким чином, вона якимось чином, вона захищає свою психіку від цієї травми, тобто, бо перебувати на вулиці, це насправді це досить складне явище для людської психіки. Пані Вікторія, ви скільки займаєтеся такою роботою? 8 років. 8 років. От ваш погляд, вже професійний, ну, за 8 різні, років. Різні проблеми, і вирішувати їх надзвичайно дуже важко. Перш за все, ми забули ж таку категорію, як випускники інтернатних закладів. Угу. У них це квартирне питання, житла, воно практично не вирішується. Вони або гуртуються і винаймають разом якесь житло, тому що житло насправді в нас в Тернополі надзвичайно дороге. І якщо втрачають роботу, то, звичайно, вони опиняться. Дякую за таку підказку. Ми включаємо це питання в нашу роботу і також його обговоримо. Чи можна говорити про людську байдужість до таких людей? Про це ми запитали у людей, у мешканців нашого Тернополя на вулицях сьогодні. Давайте послухаємо і обговоримо. Є така трошки байдужість наших тернополян до таких людей з простягнутою рукою, але деякі небайдужі люди завжди подають таким людям і гроші, і що тільки можуть, якусь допомогу їм, звичайно. Це наслідок всього, і алкоголю, і те, що в державі така, ну, що немає ніякої підтримки таких людей, що вже немає роботи. Тут дві сторони медалі. Можна звертати і тим самим стимулювати ще більше, щоб вони ходили і просили. Це дві сторони медалі. Це просто така людина повинна йти шукати своє життя в місті, йти і заробляти ті гроші, а не ходити просити, все в неї був як спосіб життя. Ми стараємось інколи щось, ну, не знаю, бо якби незручно. Нічого не дати теж якось незручно. Не розумію, чи там людина бреше, чи не бреше, але все одно, якби, легше на душі становиться, коли віддаєш. Люди різні і різного достатку. Вони, можливо, і мають душевний якийсь неспокій за це, але вони, можливо, не спроможні забезпечити, хоча б подати руку тим людям. А щоб бездушність, вона, розумієте, це неспроможність матеріальна викликає вже отаку, може, бездушність або байдужість, так. Просто людей немає грошей, і якось людей самі подавлені ходять від того, що вони повинні думати постійно, що завтра робити, де гроші взяти, як дитину нагодувати, в що дитину одягнути. Суто, напевно, із-за того. А так, нас взагалі люди, ну, нормальні абсолютно, і душевні, і немає в них такої байдужості. Просто вона викликана цим матеріальною просто бідністю. Я думаю, що байдуже, тому що їх спеціально ставлять в таких місцях, де можна щось збирати, а здати гроші можна в церкві, завжди кажуть, щоб давати їм. Ну і, по-перше, зараз, ну, нема людей, які зовсім не мають пенсії. Кожна людина, яка працювала, має пенсію і може з неї вижити. Отакі думки людей на вулиці. А ви зсередини що думаєте? Прошу, пані. Я кажу, слава Богу, що в нас от такі молоді діти так оптимістично налаштовані. Але насправді дуже багато, дуже надзвичайно багато проблем. Я на роботі, наприклад, стикаюся. Практично деколи навіть неможливо їх вирішити. Ми підходимо індивідуально до кожного клієнта, тому що кожен має свій характер, кожен має свою проблему. Але дуже, дуже, наприклад, я щиро вдячна Тернопільському університету і медичній академії за те, що студенти... Університету якому?
педагогічному, перепрошую, за те, що студенти дуже часто приходять і надають допомогу нашим клієнтам. Що за студенти? Що вони там роблять? Вчаться. Ні, до нас які приходять. Студенти? Хто? Психологи? Психологи, чи хто? Соціальні працівники. Приходять. І допомагають, допомагають у вашому центрі? Так, так, допомагають. Дуже ми за це їм вдячні, що не байдужі люди. І рахую, що зі школи потрібно все-таки формувати і виховувати милосердя і терпимість. Це саме основне завдання. Громадська організація, можна такою вважати, ваш благодійний фонд? Так, ну, моя думка від почутого. Звичайно, добре, що у нашому місті є люди, котрі, бачачи людей потребуючих, не проходять повз, але намагаються якимось чином їм допомогти. І, скажімо, це завдання, звичайно, можливо, не завдання, але добре, що є такі люди, які таке роблять. Але завдання соціальних працівників, зокрема, наприклад, нашого фонду, то вбачаю швидше в тому, настільки, наприклад, тобто, якщо приходять люди, котрі потребують харчування, одежі, і помітно, що вони самі собі цьому ради не можуть дати, то ну основне наше завдання спершу їм в цьому допомогти, але хочемо дивитися далі і працювати з людьми в такому напрямку, щоб не просто лише годувати і давати їм їжу, але, наприклад, допомогти їм, щоб згодом вони могли самі собі допомогти, і, наприклад, вийти з якоїсь певної кризи, в якій вони опинилися. І ну тут вже можна розмежовувати, бо якщо ми бачимо, наприклад, людей, які вже є досить на низу, тобто це є алкоголіки, які не хочуть виправлятись, надзвичайно, ми заставити його до цього не зможемо. Але є досить багато молодих людей, яким, наприклад, як згадувала пані Вікторія, зокрема, випускники інтернатних закладів. Якщо вони закінчують інтернатний заклад, підуть в училище чи будь-який інший навчальний заклад Тернополя, вони ще будуть мати можливість де проживати. Після його завершення, якщо у них немає житла, це перші претенденти на ну, тих же ж самих безхатченків, які можуть опинитись на вулиці, оскільки повертатися в село, де, можливо, якась там стара занедбана хата, жити там, якщо вона, якщо вона є взагалі. Так, якщо вона взагалі є. І це реальна проблема, наприклад, для таких людей з такими потребами намагатися якось з допомогою держави, з допомогою якихось інших організацій вирішувати це питання, оскільки таких дітей, я думаю, є немало у нашому місті. Скільки таких є людей, чого вони найбільше потребують, чим держава, а ви як представник держави у нас сьогодні тут на програмі, я до вас звертаюся, але нагадую нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. 43 39 20, телефон нашої студії, телефонуйте, можете запитання залишати в соцмережах, на сторінках, в Фейсбуці, в контактах і, звичайно, продовжуєте голосувати на сайті телекомпанії. Ну, саме скільки таких дітей, які ви є в інтернатних установах, то департамент займається тільки інтернатними установами з психоневрологічним захворюванням. Ці діти постійно прибувають в будинку інтернат. Якщо говорити про людей, яким треба допомогти, то, звичайно, перше, саме просте звернутися в управління соціального захисту населення, де абсолютно людина отримає консультацію. Якщо говорити про людей, які опинилися на вулиці поважного віку, яких ми часто з вами зустрічаємо біля храму, чи на ЖД вокзалі, це дуже просто допомогти, тільки вони не хочуть її допомоги. У нас є стаціонарні відділення, де людина, не маючи паспорта, проходить обстеження, її там виготовляють паспорт, прописують, призначають пенсію, і вона перебуває в цій установі. Тобто для людей такого віку поважного це дуже просто. Тільки скільки я не зверталася до людей, ніхто не хоче зразу, хто вас підіслав або неправильно. Цікаво, сказав. Чому вони не хочуть. Давайте покажемо відео, яке ми сьогодні зняли на вулиці. Воно коротке, але от такою, як прихованою ніби камерою ми намагалися це відзняти, але ви це бачите щодня. А ми далі будемо продовжувати розмову. Хто ці люди і чому в них такі долі? Статистика говорить, що 62% безхатченків опинилися на вулиці не зі своєї вини. 32 бездомних людей відповіли, що потрапили в таке скрутне становище з вини своїх рідних і близьких. Члени їх сімей без сорому і совісті вирішили забрати майно близької людини, яка повністю їм довіряла. 27% опитаних потрапили на вулицю через аферистів. Ну, тобто, договір купівлі-продажу квартири і так далі. Решта 38% змушені жити на вулиці по більш різноманітним, непередбачуваним обставинах. Одні там приїхали на заробітки, потрапили в скрутну ситуацію, інші пішли з дому, бо не змогли там терпіти знущань з боку рідних. Ще декомусь довелося віддати своє майно на погашення боргів. І отакі повнісінько таких ситуацій, отаких. Отакої сумна статистика. До вас хто приходить?
звертаються і такі люди. Щодня приходять як? От люди за одягом, за їжею? Так, чи постійно приходять? Кожного дня є люди, але, звичайно, це не без Хатченки. Щодня, на щастя, бо, ну, тоді це взагалі була б дуже сумна ситуація. Але нерідко звертаються люди з таким питанням, що от сьогодні я не маю де переночувати. І це... Але поїсти ви можете так, дати, поїсти, одягнути, так, помити? Ми можемо, так, от такі базові потреби задовільнити нам Карітасі. Не є складно. Так, тобто, ну, добре, а переночувати немає? От вигнали з дому ще щось? В цьому плані то співпрацюємо, власне, з притулком «Родина», якщо це особа має бажання і має можливість, і, зокрема, їхня установа має можливість прийняти, тобто є вільне місце, то на 3 місяці ця людина може знайти притулок якраз у цій установі. Надалі, ну, це знову скитання, це знову пошуки якихось виходів, і це є досить складним, бо, наприклад, я кажу, якщо це людина працездатного віку, звичайно, можна працювати з нею в тому напрямку, аби вона якимось чином йшла на роботу, заробляла, бодай, на кімнату в якійсь квартирі десь винаймати. Якщо ж це старенькі, ну, це взагалі сумно, ну, бо хіба будинки перестарілих, і, ну, з цим завжди складно, оскільки, якщо вони не приписані, не за місцем прописки, тобто не завжди готові їх приймати, геріатричні будинки. Не готові вони прийняти? Завжди готові прийняти, незалежно від... Це неправдива інформація. Це не геріатричні, називається стаціонарні відділення для людей похилого віку. Завжди готові прийняти і прописати в цьому. Для того воно і створене, що людина... А де вони є? Де такі у нас заклади? Є 17 таких закладів. По області? Перше – це Петриківський геріатричний пансіонат, Перепельники, Зборівський. Але ви кажете, що це не такий заклад, то інший. В інший приймають престарілих таких Та чого? Людей. І туди також? Так, можуть? Звичайно, це пансіонат для людей похилого віку, геріатричний. Розумію, але якщо людина не має пенсії з якоїсь причини, то ж її вона... пропишуть, так? Бо це спеціальний будинок, який має юридичну адресу. Ага. Його прописують, цей будинок виготовляють паспорт, бо вже є так. Людина, спочатку перевіряють, звичайно, чи людина сказала. Коли людині виготовили паспорт, це дуже швиденько. Тоді призначають, вона досягла пенсійного віку, бо вона похилого віку, так, її призначають мінімальну пенсію, навіть без урахування стажу, це є 794 гривень. Угу. Тобто це зовсім не проблема. Пані Вікторія, до вас приходять вже 17 років у ваш центр. Ми сьогодні були там і бачили, ну не ображайтеся, що це за центр. Це напівпідвальне приміщення на Канаді, це 2 кімнатки. Я бачила, як ви і директор, і ваші підлеглі тут же щось малювали, проводили власними силами ремонт. Я не знаю, де ви берете кошти на це, але зусилля є, ініціатива є. Я подивилася 2 ярусні ліжка там по 5-6 чоловік в тих кімнатках. Я бачу там і колисочка, тобто і ліжечко маленьке, все. Хто це люди? Ми зараз це покажемо, але от 17 років і що змінилося взагалі? Ну, і куди так, ми рухаємося? Знаєте, ми 17 років функціонуємо без вихідних, без святкових днів, круглодобову, круглорічну. Вже 17 років працюємо. Знаєте, ви кажете, напівпідвальне приміщення. Так, ну, зрештою, шкода, що напівпідвальне. Але це для деяких людей, це вихід, як сонячний промінчик там. Тому що вони 3 місяці можуть спокійно перечекати, як то кажуть, коли штурмить в житті, заспокоїтися, отримати психологічну допомогу, консультації, харчування. Хоча одноразове на даний момент, але все ж таки. А що значить на даний момент? А раніше як було? А раніше було двохразове харчування. А 3-разове? Людина було взагалі каже 3. Було ще колись 3-разове. А було й 3-разове харчування. Тобто було колись 3, потім 2, тепер 1. Так, а в чому проблема? Ну, недостатня кількість фінансування. Пані Богдано, як ви думаєте, я як до представника держави, чому проблема? Я просто думаю, що цього року проблема відсутності обласного бюджету, коли ціни зросли. Я не знаю, правда, з якого вони фінансуються, бо це трошки не формат. Ви звідки? З обласного? Ну, звичайно. Шановні депутати обласної ради. Якщо вони фінансують... Люди 3 їли. Тепер їдять 1 з вашої вини, ви не можете зібратися, не можете прийняти обласний бюджет, продовжуємо програму. І знаєте, і за цей термін вони можуть заощадити кошти, щоб на майбутнє собі або відпосудитися зі своїми близькими, чи з державою, чи ще щось. Можуть підлікуватися, тому що ми здійснюємо супровід, ми відстоюємо інтереси клієнтів в суді. Ми багато маємо позитивних вирішень питань. От, до речі, зараз недавно ми виграли суд. І в нас клієнтка, яка була без Хатченком таким же ж, як вона каже, Вікторія Павлівна, я буду бомжем, якщо ви просто, в мене нікого нема. А вона сама така, ну, не дуже знає, куди йти, що робити. В неї ще тим більше неповнолітня дитина, яка ще навіть не ходить в школу. Відстояли, відсудили пів хати. І вона тепер... А її вигнали з тої хати? Так, просто, її вигнали з дитиною. Близькі, так. І відсудили, ви допомагаєте? Ми відсудили, допомогли. Давайте послухаємо вашу колегу Марію Кирилів. Вона є працівник вашого Тернопільського обласного центру соціально-психологічної допомоги «Родина». І пані Марія працює від першого дня, 17 років. Давайте її послухаємо.
17 років, це фактично, коли дитина народиться і коли вона вже підліток, вже стає повнолітньою. Тобто і проблеми, з якими сюди почали звертатися, теж стали інші. І на даний час в нас багато перебуває клієнтів, які зазнають насилля різних форм. Звертаються діти-сироти. Так само діти без батьківського піклування звертаються ті, хто конфліктує в сім'ї, тобто є негаразди, є сварки, є скандали. І за цей період можна надзвичайно багато розказати історій, в тому числі і позитивні, які нас радують. Тобто люди навертаються, люди змінюють своє життя, переступивши через багато чого. Тобто не тільки змінюють ситуацію, в яку попали, але самі, тобто характером. Дуже важко допомогти людині, яка не хоче допомоги. Тобто коли ми тут багато працюємо, ми багато розказуємо, спілкуємо. І саме основне, наша допомога – це і надання тимчасового життя. Тобто люди, які сюди звертаються, можуть жити 90 календарних днів згідно нашого положення. Наше завдання – це людину прийняти, тобто накормити, запропонувати їй її місце, де вона зможе відпочивати. Можна тут і телевізор подивитись. При бажанні можна спілкуватися як з такими, як вона, клієнтами, так з працівниками, незалежно від професії, незалежно, хто яку посаду займає. Тобто людина має довіряти комусь, до кого він перший може підійти і сказати, що от ви мене вислухаєте, чи я хочу з вами поговорити. Давайте спілкуватися разом. 43-39-00, телефон нашої студії, телефонуйте, ми в прямому ефірі. Я хочу повернутися, ну, ви бачили одну кімнату і іншу, де, власне, ви зараз ремонтуєте і бачимо покращення власними силами. При мінімум затрат ми стараємося щось покрасити, щось десь переставити, щось змінити, щоб було приємно. Але я хочу сказати, що немає там кухні, бо ми кажемо харчування, оте одноразове, вони ходять в заклад кудись харчування. Тобто, добре, а якщо маленька дитина, а якщо от там, бачите, і колисочки, там все, малесенька, їй треба нагріти, що ж тоді? Є плитка електрична, і мама може нагріти маленький дитині їсти. Mm-hmm. Ну, взагалі-то, якщо дитині навіть до року, їм не дуже з великою охотою ходять їсти в зоряний ключик. Там гарно готують. Там, туди ходять, і дуже б хотіла попросити наших добродіїв, якщо прошу. Можна. У нас є благодійний рахунок. Згляньтеся над бідними, нещасними. Наповніть його, будь ласка. Тому що дивимося, які гарні їздять джипи, які в нас шикарні шуби норкові. Не забувайте, що поряд може бути голодна людина. Я цього року двоє людей зустріла, які прийшли до нас, і жінка, і чоловік, в різних проміжках часу. І жінка каже, дайте мені, будь ласка, води. А я кажу, вам погано? Вона каже, ні, я така голодна, я два дні не їла. Те саме сказав чоловік. Виявляєте, такі шикарні простори України, такий чорнозем, такі гіганти, поля і голодна людина. З різних причин. З різних і причин. До вас приходять. Хочу голодні сказати, люди. Я да, перепрошую, дуже. Що це кафе «Зоряний ключик» знаходиться по вулиці Злуки, 33. І можна навіть просто напряму піти, заплатити. Вони знають наших клієнтів, вони так само з нами працюють довший час. Ми до небайдужих. До кого, хто хоче благодійно щось допомогти, знедоленим допоможіть. Можна, ми зателефонуйте до нас в студію, ми також надамо рахунок і все. Хто чим може, давайте разом. Разом потребуючим допоможемо. До вас також і поїсти, так, і вдягнутися. Така ж сама ситуація. Я бачила, як люди несуть одяг, і бачила, як часом, шукають. Власне, так, останнім часом, завдяки тернополянам, цього одягу є досить багато, тобто тернополяни дуже часто телефонують, просять про те, що чи можливо принести, чи є така потреба. І також можу сказати, що окрім одежі, звичайно, будемо раді будь-яким продуктам, оскільки функціонує у нас благодійна їдальня, де люди безкоштовно кожного дня можуть харчуватися. І це є старші віком, тобто старші люди, і також діти, котрі приходять до нас після уроків, для них також готується обід, і також вони мають можливість для харчування, власне, лише би продуктів. До вас. Нас чим звертається? Чим можете допомогти? В Тернополі при управлінні соціальної політики є благодійна їдальня, де теж можуть люди, які потребують один раз вони харчують гарно, тим, що не можуть пересуватися, не можуть, вони привозять додому. Тобто це теж а в області, в районах є? По кожному. Ну, наприклад, в Теребулянському є теж така їдальня. Ну, в дуже багатьох районах є таке, що
Ні, то сухі пайочки. Добре, поїли, щось одяг люди так дали, вдяглися, а далі? Ну, я не кажу, що завтра всі будуть житлом, важко, але... Ну, скажімо так, якщо говорити про дітей, яких забезпечити житлом, це не компетенція департаменту, трошки треба було, може, запросити управління у справах дітей чи сім'ї молоді, але якщо мене більше душа болить за людей похилого віку, так, бо молода людина може собі знайти роботу, тобто при бажанні може дати якось собі рада, а людина похилого віку, то вона захищена, лише би вона мала бажання прийняти цю допомогу. Дуже багато, невідомо з яких причин, чомусь не хочуть йти в ці будинки. Дякую. Пані Оля, Caritas мав дуже хороший, важливий проект. Ми навіть програму декілька років назад робили про дітей вулиці. Його зараз немає. У нас дітей таких на вулиці стало менше? Власне, дійсно, декілька років назад це явище «Діти вулиці» воно було досить поширене не лише в Тернополі, але й в інших містах України. І це було приблизно на початку 2000-х років. Причина зрозуміла, мабуть, важкі 90-ті, тобто ця вся перебудова в різних сферах, складна ситуація у сім'ях, і, мабуть, саме тоді, тобто складнощі були в інтернатних закладах, і це було одна з причин, чому діти опинялися на вулиці. Згодом змінилася система опіки над дітьми, тобто ми знаємо про появу прийомних сімей, про появу будинків сімейного типу, і думаю, вважаємо, що це одна з тих причин, яка допомогла зменшенню кількості вуличних дітей. Тобто дітей, які дійсно ночують десь добре в підвалах. Ну і добре. Так, тобто ця кількість зменшилася. Але знаємо, напевно, що існує все одно така категорія дітей, яка більшу частину часу проводить на вулиці. Тобто так вони повертаються додому, так вони мають куди прийти, але чим вони зайняті в день, батьки, досить багато батьків є, котрі цим не цікавляться насправді. І, власне, з такою категорією... Тобто вони не ночують лише вдома, а так вони діти вулиці. Так, а так вони на вулиці, і чим вони займаються, не завжди можуть батьки бути в курсі. І, власне, з такими категоріями намагаємося співпрацювати, тобто їх віднаходити з допомогою соціальних служб, з допомогою у службу у справах неповнолітніх, і влаштовувати для них якусь діяльність, щоб їх зацікавити, щоб запропонувати їм альтернативу. Де б вони могли себе. Дякую. Олег Марушій якраз і є начальником служби у справах неповнолітніх та дітей Тернопільської міської ради, і йому слово. Є на сьогодні в місті Тернополі біля 160 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківських прав. Зусилля держави і нашої міської влади направлені, щоб діти практично 100% були охоплені сімейними формами виховання. Тому у нас сьогодні під опікою знаходиться дітей, позбавлених батьківського піклування, і під опікою знаходиться 120 дітей. У нас створені прийомні сім'ї, і таких дітей в прийомних сім'ях виховується 17. І, на жаль, 27 дітей знаходиться в інтернатних закладах. Варто тут також підкреслити, що 10 з таких дітей мусять перебувати по стану здоров'я в інтернатних закладах. Саме аргументом, мотивом їх перебування в інтернатному закладі – це є їхній стан здоров'я. Всіх інших дітей… Так, це в основному захворювання на генетичному рівні, які передаються по спадковості. 27 дітей-сиріт, вони, 10 з них, звичайно, після досягнення певного віку дістануть певну групу інвалідності. 17 дітей ми все-таки надіємося ще влаштувати в різні сімейні форми, в тому числі і усиновлення. А якщо вони вийдуть з інтернату, зараз ми інтенсивно працюємо і підготовлена відповідна програма щодо забезпечення їх житлом. Після закінчення загальної середньої освіти більшість з них подають документи у вузи, ми супроводжуємо, і вони до закінчення вузу, до 23 років, мають статус дитини-сироти, користуються всіма пільгами, отримують відповідну грошову допомогу, досить солідну. Після закінчення вузу ми також супроводжуємо їхнє працевлаштування. Це щодо дітей і ситуації в Тернополі.
Певно, і ви бачили сюжет, який вразив і мене також, колег з центральних каналів, що знайшли малесеньку дівчинку на дорозі в Київській області. І вона просто ходила, її бачили багато, хтось давав їй їсти. Виявилося, що мати її повія, і зараз соціальні служби нею опікуються. От скільки таких дітей? І вони, ви кажете, є, і вони ходять, тобто їх мало, дякувати Богу. Хтось з колишніх дітей вулиць сьогодні молиться вже є. І чи потрібно людям звертати увагу на таких дітей на вулиці? От, пані Богдана, як ви думаєте? Звичайно. От, тут, яка, можливо, вже бракує, і як на це реагувати? Чи потрібно дзвонити в міліцію, чи чимось допомогти матеріально? От що? Ну, в першу чергу, якщо ця дитина жебракує, так як ми це називаємо, то звичайно, що треба цю дитину з вулиці забрати і вияснити, звідки та дитина. Так? Бо якщо ми візьмемо таку дитину, яка походить з ромів, то ми порушимо їхні права і будемо мати багато проблем, бо вони вільні вибирати місце перебування і в них інші свої. А звичайно, якщо це тернополянин, який тут проживає, то байдужість людська дуже багато до чого спричиняє і спонукає, то обов'язково, звичайно, ми всі люди, забрати таку дитину з вулиці з собою, чи привезти в департамент, чи управління у справах сім'ї, і вияснити, звідки та дитина, і максимально ту дитину влаштувати у ту форму виховання, де їй буде комфортно, і вона виросте прекрасною людиною в цьому світі. Напевно, скоріше в міліцію люди подзвонять, ніж будуть кудись вивезти. Зателефонують чи звернуться, побачать. Я не знаю, а потім вже кудись їх. Як ви думаєте? Ну, по-всякому. Ні, тобто, так. По-всякому, мабуть, буває, бо були у нас випадки, коли до нас телефонували, або це були, наприклад, просто знайомі, які знали безпосередньо, де я працюю, або ж навіть і чужі люди, коли дзвонили, казали, що от ми в такому-то районі бачили дитину, котра щось просить, і чи не могли б ви підійти, побачити, наприклад, якось, поговорити з нею, розпитати. Можливо, ці люди не наважувалися самостійно підходити, питати. Тобто, люди, насправді, в нашому місті чутливі до цього, вони чуйні, і вони дзвонять. Пані Юлія, є такі діти, які самі приходять і просять, заберіть нас з нашої сім'ї. Це колись дитина прийшла до нас, такий досить дорослий хлопчик 9 класу, він не хотів проживати у своїй сім'ї, оскільки йому не подобались ті відносини. І, звичайно, цій дитині допомогла та служба державна, яка зобов'язана надавати такі послуги. Є таке, що приходять самі. Ми неодноразово показували сюжети із притулку для діток і програми робили. Анатолій Вонцович, начальник сектору кримінальної міліції у справах саме дітей МВС Тернопільської області. Давайте інтерв'ю послухаємо. Працівниками кримінальної міліції спільно з зацікавленими службами райдержадміністрації постійно проводяться рейди. Таких цього року проведено більше 85 рейдів. Рейди проводяться з метою виявлення бродяг на території області з числа неповнолітніх дітей. Під час рейдів було виявлено 28 підлітків, з яких 7 підлітків поміщено в центр соціально-психологічної реабілітації дітей служби у справах дітей Тернопільської обласної адміністрації. Інших повернуто за місцем проживання батькам. Всіма дітьми проводяться профілактичні бесіди з метою недопущення ними протиправної діяння в майбутньому. Крім того, хочу сказати, що це діти, які з неблагополучних сімей, частенько втікають з дому, пропадають безвісті і тому подібне. Значить, на даний час, за поточний рік, поступило таких 33 заяви та повідомлення про розшук безвісті пропавших 36 дітей. Значить, протягом доби було розшукано 35 безвісті пропавших дітей, підлітків. Одного розшукували більше 10 днів, однак його було розшукано та повернуто додому. Дитина, батьки купили мопеда. Фактично він вкрав гроші вдома, купив собі мопеда, виїхав в Львів, потім намагався виїхати на віддих в Євпаторію. Однак по дорозі його було зупинено та повернуто додому. Значить, на даний час в області немає безвісті пропавших дітей. Шановні гості, звичайно, було б здорово почути самих людей. Але ми намагалися з ними поговорити, вони тікають від камер, вони ховаються, вони не хочуть говорити і щоб їх показували. Пані Вікторія, мене вразили от історії, які ми сьогодні почули і від вас також у вашому центрі. Представник ОМВС сказав, що діти потребують соціальної і психологічної реабілітації. Мене вразило, що є у вас сім'я,
зараз тато, мама і малесенька дитина, яких рідна мама просто вигнала з дому, їм просто не було куди подітися, і тато один працює. І не в змозі винаймати житло, тому що не можуть винаймати житло, так не в змозі, поки що. Але 3 місяці закінчиться, і куди вони? Ну, вся справа в тому, що ми не сидимо, склавши руку. Ми працюємо і відстоюємо якраз зараз його інтереси в суді і чекаємо зараз вирок забирати про примусове вселення, тому що їм все рівно має там свою частину в цій квартирі. Ну, ведуться переговори з його батьками і кажуть, що все-таки компенсують їм грошима. І вони, можливо, десь... Історії долі людей. І ще вразив один випадок, я хочу про це сказати. Чоловік, якому за 50, але який до вас потрапив з іншої країни, куди, заманила його ж сестра, і просто продала його в рабство. І людина жертва опинилася у вас. Людьми, так. Прошу? Жертва торгівлі людьми. Ми виробили весь пакет документів, поновили йому повністю всі документи, що доробили. Дуже багато було супроводу, тому що там надзвичайно багато всього. І влаштували в геріатричний заклад якраз, тому що він, напевно, що має наскільки сильну психологічну травму, що він до простого такого самого життя би не повернувся. Він замкнувся собі. Я казала мені одна ваша працівниця, що людина просто тримала хліб під подушкою, душкою, боялася, щоб не забрали. Так. Можна тільки уявити, в яких жахливих умовах вона перебувала. І що, які психічні зрушення відбулися в цієї людини? Ми пройшли, виробили одноразу допомогу, оформили йому статус постраждалого від торгівлі людьми і влаштували. І він аж перехрестився, як зайшов, побачив там чисто, гарно в тому петриківському закладі і заспокоївся. Слава Богу, що не залишили його. Так. Якими є людські долі. Але повертаємося до дітей, про яких ми говорили, бо діти швидко виростають. І от ми говорили про інтернати, пані Олі, пані Богдана. Діти виходять на вулицю, так? І їм здебільшого немає де жити. Хто про них поопікується? Де їм бути? От ми побували сьогодні також в Тернопільському обласному соціальному гуртожитку, на Дружбі він є, для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також вони проводять ремонт. Ну, їм допомагають, я так зрозуміла, що держава виділяє кошти на ремонт виділили. Я, якщо чесно, під'їхала, я думала, що то триповерховий будинок, гарно. Виявилося лише на першому поверсі. Подивилися, і ми знаємо, були репортажі, що там і грибок, які там умови були, наводять порядок. Другий, третій поверх, то на їхній, виявилося. Але на першому поверсі, де вони займають, лише 7 людей, ну, дітей можуть перебувати. Оце. А скільки ж їх виходить щого року після інтернату? І вони всі, я думаю, майже всі потребують житла. Пані Юлі, я теж вийшла після інтернату, але не опинилася на вулиці. Тобто в мене теж не було батьків, вони померли, коли я була малою дитиною, і ви мене бачите. Так. Значить, не така страшна картина, як ми її собі можемо намалювати. Перше, це воля велика людини, дати собі. І молода людина, бо це повинна думати, що вона повинна жити, старатися для цього. Десь в неї є рідні, правда, велике коріння має бути родини. Ми ж українці, в нас родинне коріння – це те славетне, яке і в українського народу. Тобто, ну, я думаю, що ми повинні через всякі засоби масової інформації і інші. Нема людини, яка народилася просто так, і нікого в неї на світі немає, правда? Я дякую вам за вашу інформацію, бо я вашу історію знаю. Але хотіла, щоб ви це про це сказали, і до вас апелюю, бо можна допомагати, якщо хтось потребує, хоче цієї допомоги. Але всім допомогти, певно, неможливо. І якщо людина сама про себе турбується, як не важко в нашому житті, в нашому суспільстві, в нашій країні. Через те, може, скільки їх є, я думаю, що шкода. Да, що їх є багато, так? Тому що це неправильно. Але для себе, певно, мало. 7 чоловік всього. Ну, я кажу. Це обласний гуртожиток. Але 7 – це і мало, і багато. Це 7 долей. Це 7 майбутніх, чи то мам, чи то батьків, чи то 7 майбутніх утворених сімей. Це і мало, то яке мірило. Для людини цієї однеї це дуже багато, так? Може, на фоні великої кількості людей це мало, але це життя, доля людини.
Тобто кожна людина має долю в своїх руках. І молода людина повинна прикласти всі свої зусилля, коли вона вже вступила в вуз чи в училище, і вона вибрала собі цю професію, то, звичайно, я не думаю, що є байдужий ректор університету, який виставить таку дитину з гуртожитком, пані Юлі. Правда, нема такої твердо... Тобто бажання, ініціатива сама людини? Звичайно, я думаю, що це, і це найбільше. Давайте ще послухаємо Аллу Березу, директора цього соціального гуртожитку. Термін перебування не більше 3 років, ну, може бути і швидше, вони можуть от, йти в навчальні заклади, можуть йти жити в той гуртожиток, де вони пішли навчатися. Ну, переважно діти живуть до 3 років, тому що вони збирають собі кошти, вони хочуть адаптуватися до подальшого життя, вони тут не оплачують і вони збирають на подальше життя собі кошти. Пізніше ми або їх об'єднуємо з сім'єю, є десь бабуся в когось родичі, ми об'єднуємо з сім'єю, а ставимо також на соціальний облік на квартири. Ну, є різні випадки, є, що просто від нас хочуть діти йти, бо вони вже досягнули певного статусу в житті і вони хочуть самі собі знімати квартиру. У нас на 14 дітей розраховано, ну, на даний час ми працюємо вже 4 роки, то ще не було, щоб ми не мали де кого поселити. Шановні учасники програми, такі люди є і в високорозвинутих країнах, як і у нас. І якою є практика, я думаю, ви також десь буваєтеся, спілкуєтеся там. Я просто хочу от до проєкту з безпритульними екскурсоводами в Празі. Я звертаюся до сюжету наших колег з Подробності ТВ. І мені просто дуже сподобалося, що найпотаємніші куточки чеської столиці туристам тепер показують безпритульні. Влада Праги запросила їх влаштувати тури найбільш цікавими, але майже не відомими місцями. Охочих виявилося багато. Щодня у Празі влаштовується кілька таких турів. Екскурсоводи справжні безхатченки, які після прогулянок повертаються до своєї звичайної справи жебракування. У мерії міста сподіваються, що отриману зарплату гіди використають розумно і принаймні орендують житло. Тобто вони показують ці місця, куди, певно, звичайні гіди не водять. Розумієте? Ну, отакий. І таким чином заробляють і долучають до справи. А що у нас, пані Оля? Я думаю, що це говорить про те, що насправді кожна людина має в собі якийсь потенціал, і його просто потрібно знайти. Іноді ми можемо дивитися на людину і бачити тільки її потребу, її проблеми, і самі ж хочемо якось вирішити своїми зусиллями, своїми вміннями, своїм досвідом. Але насправді, якщо працювати більш глибше з цією людиною, то можна завжди знайти той талант, ресурс, який вона має в собі. І я думаю, що це буде набагато цінніше, бо згодом цю людину не потрібно буде вести за руку аж до, не знаю, там до якого віку. Тобто вона зможе сама піднятися з якогось того щабля, на якому опинилася за певних обставин. І насправді це реально, це можливо, це працює, оскільки ми із своїми підопічними не раз пробували, власне, таким шляхом рухатися, щоб мотивувати їх до змін в їхньому житті, щоб вони знаходили якийсь власний вихід з тої кризи, в якій вони перебувають, в якій вони проживають. Конкретні люди, медіа, громадські організації, вони не є байдужими, вони шумлять і вони змушують, заставляють державу, от, зокрема, і цю країну, тобто реагувати спільно всім разом. От ви вже звернулися до тих, хто не байдужі і хто має щось, чого ви ще потребуєте. Можливо, і ви також. Звертайтеся, користайтеся. Це не ви не для себе просите, ви просите для тих людей, які потребують сьогодні. І ваші заклади також. Можливо, волонтер вам потрібні. Можливо, я не знаю, ну, хто що, говоріть. Вся справа в тому, що ми допомагаємо, і я кажу, що наш заклад так само потребує допомоги. Звертаюся до всіх небайдужих. Можливо, може хтось вибрати собі якусь з наших клієнтів, тому що ми не можемо їх на загал показувати, тому що вони стидаються своїх проблем. Звичайно. І можна просто прийти і взяти собі, опікуватися конкретно якоюсь сім'єю. Просто на майбутнє давати допомогу тій самій чи дитині, чи жінці. Можна, на даний момент можна навіть коляски дитячі.
І одяг, і їжа і одяг, якась. Ну, один продукти. Раз в день люди можуть спроможні поїсти щось там. І засоби особистої гігієни, і миючі засоби. Ми все приймаємо, тому що на сьогоднішній день в нашому закладі проживало от, на 10-й місяць 56 осіб. І потрібно кожних 10 днів змінити білизну. І грошей таких не дуже. Тому що взагалі-то по максимуму розрахований заклад на 48. А так як ми якось стараємося швидше вирішувати, то за рахунок того, що клієнт йде швидше від нас, а не 3 місяці сидить, то в нас така вийшла велика цифра. Як спільно змінити ситуацію на краще? Спільно, говорю, чим і кому допомогти? Про це продовжимо говорити після реклами. Реклама. Межа правди прямо в цьому прямому ефірі 43-39-00. І незмінним є наш генеральний партнер нашої програми. Це будівельна компанія «Креаторбуд». І гасло – компанія, якій довіряють. Говоримо ми сьогодні з фахівцями про проблеми людей на вулиці, про безхатченків, про взагалі як про явище, кому і чим можна допомогти. Ну, головний меседж сьогоднішнього ефіру. Ми говоримо про те, що від кожного щось залежить. От я дивлюся, є пропозиція в соціальній мережі про те, що можна в один і той же час люди пропонують приносити, наприклад, канапки. І щоб люди знали, що можна принести, якщо кожна людина принесе там дві канапки, не таке, але люди можуть знати, що в той час можна прийти і їх там роздадуть. Ну, така є пропозиція молодих людей. Я не знаю, тобто добре, що є небайдужі і хтось якось реагує, хоче хоч чимось, як ви кажете, навіть студенти, пані Вікторі, допомогти. Небайдужих, певно, ну, немало. І я не знаю, чого потребують середини, і ви це краще знаєте, ті люди, які потребують, але, мабуть, це таке питання фінансів щодо їжі, щодо от всі, що ви сьогодні назвали, і навіть до кінцевого результату, до щоб мати якісь свої метри, десь житло, яке воно є, але дах – це важливо. Тобто фінанси дуже важливо. Яка є тенденція? Пані Юлія, як ви дали мені слово, то я хочу, щоб люди не боялися старшого віку перебувати в геріатричних відділеннях. Можна кілька слів? Ні, треба. Треба. Значить, люди, які перебувають в стаціонарних відділеннях, ми кажемо в народі геріатричних, вони є вільні люди. Вони можуть собі перебути тільки зиму, а на літо піти у свій будиночок, чи куди вони хочуть. Вони можуть якийсь короткий проміжок, вони можуть назавжди там перебувати, вони вільні. Вони можуть відвідувати і театр, бажання і виїжджати з дозволу адміністрації, повідомити, щоб не хвилювалися за них. Бо інколи, от у нас був такий випадок з вашого дозволу, що дуже сувора була зима, і на одному з районів, не назву який, нам перетелефонували, що там є людина, яка, ну, може замерзнути. І ми цю людину насильно не можна, щоб ви розуміли, і всі жителі розуміли, що ми не можемо забрати людину і кудись її помістити, бо це порушення прав людини, тільки з її згоди. Ми його вмовляли дуже довго, вмовили. Виготовили всі документи, дали йому можливість отримати пенсію, і там його залишили, і я весною приїхала поцікавитися, як долі цієї людини. Він каже: пані, ви приїхали мене звідси забрати, я звідси вже нікуди не піду. Я кажу: та ні, Боже, борони, та перебувайте. Я кажу: ви ж так боялися сюди потрапити. Він каже: ну, я ж не знав, що я потрапаю. Порівнюю своїми умовами, то райські. Вони ж казали, в нас прекрасні умови стаціонарних відділень. Люди інколи по селах у своїх житлових будинках цих немає. То я дякую, що ви дали мені таку можливість, бо це дуже важно. Зима в нас вже. Я й хочу сказати, що була важкою та зима. Ну, так, ми знаємо, яка буде ця. І ми знаємо, що в місті, в області відкривають і пункти для обігріву, штаби такі спеціальні. Тобто МНС, і цього року, певно, так є. І МНС це робить. Ну, це допомагає. Але, пані Юля, є відділення, де людина може прекрасно жити. Тобто я би дуже просила тих людей, які в даний момент бачать ці передачу і знають, що є такі люди. Нехай би вони нам сказали, що ми для тих людей зробили максимально, щоб вони жили в цивілізованій українській державі. Ви займаєтесь, тобто для старших так, людей, для ви старших. Займаєтеся молоді більше, так скажемо, так? Тобто, але до вас приходять і старші також, але більш молодь. Що би ви сказали, чим можна допомогти і звертатися до молодих людей? Щоб так? Ну, хто би нам, ну, яка допомога нам потрібна? І допомога, так? І можливо ви безпосередньо до них хочете звернутися. Хто нас чує? В нашому фоні, тобто ясна річ, стосовно матеріальної допомоги, то ми завжди раді, завжди відкриті, бо завжди знайдуться люди, які будуть мати потребу і в різних речах, чи це стосується харчування, чи це стосується якихось
можливо, навіть побутових старих речей, які вже комусь не потрібні, але хтось не має вдома. Давайте адресу Карітас назад. Вулиця Замонастирська, 1, благодійний фонд Карітас. А також більше, що стосується молоді, то питання, напевно, що до волонтерів, тобто до молодих людей, які є небайдужі, оскільки до нас приходить молодь, приходять діти, і ми якось намагаємося організувати їхній час, і, звичайно, вже по можливості від того, що вмію я, що вміє наш психолог, ми пробуємо свої таланти запропонувати дітям і разом якось щось розвивати. Але я думаю, що є багато в місті молодих осіб, які також були б небайдужі до цього і хотіли б, бодай, можливо, раз в два тижні приходити і якоюсь діяльністю займатися з дітьми чимось таким, чим вони самі, наприклад, вміють добре це виконувати. Це може бути ручна робота, це може стосуватися якихось танцювальних справ. Ну, тобто немає межі, скажімо, таланту, творчості. І якщо є молоді люди, котрі хотіли б цьому допомогти, то ми завжди відкриті на те і готові співпрацювати разом з ними. Пані Вікторія, ваш центр родина знаходиться на Коновальця 18. Так. Я вказую просто адресу. Так. Але там можуть бути за вашим положенням люди віком до 35 років. Ні, вся справа в тому, що якщо, наприклад, жінка має, жінці вже навіть поза 40, і вона має неповнолітніх дітей, я не маю права, наприклад, її відмовити. Так що відступилися ми зараз від положення. Та як ми фінансуємося все-таки з обласного бюджету, не залишиш їх, особливо як це зима, на вулиці. І ви знаєте, що я хотіла ще сказати? Що не хочу, це гірше, чим не можу. Тобто і люди, які не хочуть отримувати, ну, взяти цю допомогу, яку надаємо, їх неможливо заставити це зробити. Йти кудись вперед, рухатися, працювати над собою, вдосконалюватися. Ну, хоча в нас 3 місяці – це дуже мало, але зрештою це ліпше, ніж нічого. Звичайно. Я ще нагадаю адресу соціального гуртожитку, бо телефонували люди, зараз мені підказують під час реклами, запитали адресу родини. Ще раз, Коновальця 18, соціальний гуртожиток на Дружбі, це Карпенка 16 і Карітас? Замонастирська 1. Замонастирська 1. Тобто ці адреси, ну, принаймні, їх багато, так, пані Богдана, є. Але ті, хто бере безпосередньо участь в нашій програмі, якщо є небайдужі, можуть чимось допомогти, скористаємося цим. І ми починали з того, і анонсуючи нашу програму, що добре, що баби не літо на вулиці, є потепління. Але яким був холодний вересень? І по великих містах, і в нас, і можливо ми цього не помічаємо, люди шукали захисту, притулку, а де б зігрітися. Тобто, ну, самому було некомфортно і незатишно, коли ще опалення було не включене. Але коли ще це люди, коли це діти, коли вони є на вулиці, коли вони чогось потребують і шукають допомоги. Тобто, принаймні, і вони повинні, я думаю, що вони знають, і принаймні знайдуть, куди їм звернутися. Наша програма завершується, і ваші завершальні слова, і прошу кожному по слову. Не бути байдужим і мати добре серце до інших людей, співчуття. Оце те найважливіше, що, яке викорінить те, що є. Небайдужість людини, її добре серце, можливість поспівчувати і допомогти, і не буде і безпритульних, і бездомних. Це основа всього людського життя. Дякую вам за участь, праві, пані Оля. Я думаю, що люди насправді тоді будуть щасливими, коли зможуть зробити щасливими поруч з собою ще інших. І цього бажаю нашим глядачам. Дякую вам і пані Вікторія. Я так само скажу, мати щире серце, не забувати, що ми всі християни. І не тільки молимося до Бога за своє добробут, а ще не забути, що рядом є знедолене, нещасненьке, мабуть, чиєсь понівечене життя. Милосердними бажаю бути всім. Не було сьогодні дзвінків. Я сподіваюся, що телефонували люди і більше запитували про те, що не хотіли говорити в ефірі, а про те, куди звернутися, чим допомогти, адресу записати. І мене це тішить, якщо чесно. Дякую вам за участь в програмі. Я сподіваюся, що небайдужих і після сьогоднішнього ефіру стане більше. І хочу подякувати усім, хто дивився, хто був активним. Дякую генеральному партнеру нашої програми. Це будівельна компанія, компанії, які довіряють, це компанія «Креатор Буд».
як завжди, прощаюся, кажу своє гасло: робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. І як на мене, воно сьогодні є як ніколи актуальним і доречним. Ну і запрошую також до всіх побажань щодо небайдужості, благодійності приєднуватися і вас. Адже тільки разом ми зможемо, можливо, навіть допомогти і врятувати людині, яка поряд, життя. Ну і от і все. Про небайдужість, про благодійність, про посміхайтеся. Життя прекрасне. Ну, все, пройшло. Я думаю, що ви пропонували ще когось долучити до нашої програми. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють.